У фоє конгрес-центру готуються до виступу зірки танцполу з команди «Артес». Поруч кипить яскраве наукове життя. Юні дослідники Центру розвитку «Дім» вивчають світ крізь призму хімії та біології. За бажанням додати близькі кітки. Також барвник. Барвник, так. Також сода та дитяча олія. Наші вихованці долучаються активно до різноманітних проєктів, які ініціює Центр служби крові. Вже у такому віці діти знають, наскільки є важливим соціальні ініціативи, у тому числі і донорства. Обласний форум позашкільників Сумщини збирає педагогів і талановиту молодь. Вагомі досягнення закладів позашкільної освіти області на всеукраїнському та міжнародному рівнях не залишились поза увагою посадовців. Сумщина – регіон, де підтримують дитячі ідеї. Це довела національна патріотична ініціатива «Голос крові. Ми українці». Спільний проєкт обласного центру служби крові та позашкілля. Його активних учасників нагородила заступниця очільника Сумської облдержадміністрації Олена Бойко. Проєкт «Голос крові. Ми українці», він є унікальним, оскільки саме цей досвід дав нам підґрунтя для того, щоб створити щось нове. Новий проєкт «Діти розбудовують громаду», оскільки створення ініціативної молоді – це майбутнє України. Заступник голови обласної ради старшокласників Валерій Єретін вже знає, як і де зустрічатиме своє 18-річчя. По-перше, я залишусь в Україні, а по-друге, планую відвідати донорський центр у нас в Сумській області, щоб здати кров. Свідома і амбітна молодь здатна до змін. Підопічні Людмили Бібік є переможцями та призерами конкурсів різних рівнів. Вихованці в мене найкращі. Насправді це дуже круто, грати жура. І найперше, що ми виховуємо в дітях, це патріотизм. Хочеться сказати, що донорство – це в першу чергу патріотизм. І ми плануємо поїхати до нашого славнозвісного центру донорства, який відомий на всю Україну і найкращий, разом з нашими дітками. Вікторія Гробова підбила підсумки другого етапу обласного конкурсу соціально-освітніх проєктів «Діти розбудовують громаду» та вручила переможцям почесні грамоти. Спасибі вам за ту роботу. І хочу, завжди кажу, наші діти найкращі. Цей рік провели в такій, знаєте, потужній роботі, тому що залишити ту мережу, яка була, створити нові заклади позашкільної освіти, наповнити їх. Да, у нас є ще питання по деяким громадам, там, де у нас не створені заклади позашкільної освіти. І якраз, я думаю, такі проекти будуть поштовхом все ж таки головам громад, депутатам, знову ж таки, цих громад. Те, що сьогодні Суми носять горде звання донорської столиці, спільна заслуга компанії «Біофарма», десятків тисяч сумчан, непересічних дітей, їх наставників та Центру служби крові. Його очільниця Наталя Трофименка висловлює вдячність спільноті позашкілля. Ларисі Тихенко, Вікторії Грубовій, вам, дорогі руководителі і воспитателі, за ту огромную работу, которую вы провели в течение этих 5 лет, за тех детей, которых вы нашли, за этих талантливых детей. Їхній внесок, додає Наталя Трофименко, і справді важко переоцінити, адже всі роки існування проєкту донорство зростало і міцнішало, в тому числі завдяки позашкіллю Сумщини. Наразі у СОЦСК триває передноворічна акція «Подарунок донору. Яскраві поробки від юних майстрів». Ніщо не може порівнятися з тими ігрушками, які ви зробили і продовжуєте робити для наших донорів. Те, що ви вкладаєте в свої роботи, ту любов, ту якусь вот чуть-чуть свого тепла і доброти, це просто потрясаючі речі. А як ви танцюєте, а як ви поєте на дні донорів? Я безмірно вам за це благодарна. І я впевнена, що новий проєкт «Кровна родина», ітоги його взагалі услышить вся Україна. Сумське позашкілля рулить. Солодкі ж подарунки від Сумського обласного центру служби крові стали приємним сюрпризом для талановитих дітей Сумщини. Анна Світлична, Андрій Чешенко, АТВ.